Військово-морські сили Швеції увесь тиждень шукали таємничий підводний човен. Тривога піднялася після того, як шведи перехопили сигнал СОС на частотах, що зазвичай використовують ВМС Росії. Розмова йшла російською, транслювалася з передавача в Калінінграді. Шведи запідозрили, що йдеться про російську субмарину-шпигуна. Офіційна Москва все відразу заперечила. Ну, президент Путін цього тижня взагалі був категоричним і жорстким. Виступаючи на засіданні дискусійного клубу «Валдай» в Сочі, він висказав промову, яку вже назвали програмною. Впливове видання Financial Times зазначило, що це найрізкіша його антиамериканська промова за останні 15 років. Путін порівняв Росію з диким ведмедем, якого ніхто не зупинить. Докладніше, Михайло Малий. Бойова тривога на флоті Швеції. У морі поблизу шведської столиці Стокгольму запеленгували підводного інтервента. Берегова охорона, гелікоптери та військові кораблі з потужними ехолотами і радарами цілий тиждень прочісували акваторію у радіусі 50 кілометрів навколо Стокгольму. Це може бути підводний човен або субмарина малого класу. Військові не уточнили, хто саме за ними шпигує. А от шведські акули пера дізналися про перехоплений радіосигнал, який використовує у надзвичайних ситуаціях лише російський морфлот. А згодом запеленгували і розмову російською мовою. Сигнал йшов у бік Калінінграда. Слідувалось к носовій площадці. Підлили олії у вогонь і ось ці фото, зроблені туристами на острові Хассель. А через день невпізнаний об'єкт вже фотографують в акваторії біля Стокгольму. Спокійна і благополучна Швеція сполошилася. На пошуки російської субмарини відряджають гордість скандинавського флоту, вбивцю підводних човнів, корвет-невидимку класу «Візбю». Таких корветів 21-го століття у шведів 5. Невидимий для радарів полімерний корпус, газотурбінні водомети замість гвинтів і втоплена у спеціальні відсіки зброя. Однак запеленгувати субмарину, яка лежить на дні із вимкненим двигуном, практично неможливо. Під час холодної війни шведи регулярно фіксували радянські субмарини-шпигуни, а вони тікали у територіальні води. Однак рівно 33 роки тому, 27 жовтня 1981 року, радянський дизельний підводний човен виплив на поверхню і сів на мілину біля бази ВМС Швеції «Карлскруна». Це був міжнародний скандал. Вашингтон попередив Стокгольм, що на борту С-363 є ядерна зброя. Шведи не допустили до човна радянських рятувальників. Самі зняли субмарину з мілини і домоглися офіційного вибачення від Москви. Тоді було все як на долоні. Зараз човен шукали у дуже каламутній воді. Ми фіксуємо підозрілу активність і надводних суден у територіальних водах. Будемо діяти адекватно ситуації. На третій день пошуків шведи повідомляють вже про два човни і свою готовність завдати бомбового удару, аби ті виринули на поверхню. У цей же ж час у територіальних водах підозріло дрейфує туди-сюди російський нафтовий танкер «Конкорд». Британське видання «Гардіан» припускає, що у танкері може бути таємний відсік, з якого пірнає на глибину мікропідводний човен «Тритон» на двох людей. Або «Піранія», яка вміщує до 6 бійців. Такі малогабаритні субмарини використовують російські диверсанти і спецпризначенці. Раптом у п'ятницю шведи оголошують про припинення активних пошуків. Ймовірно тому, що підводним шпигунам вдалося залишити територіальні води Швеції непоміченими. А от російським літакам-розвідникам, які цього тижня порушили повітряні простори Латвії та Естонії, цього зробити не вдалося. Їх зафіксували радари, і для перехоплення в небо були підняті винищувачі НАТО F-16. Москва все заперечує і продовжує як агресивну стратегію щодо своїх сусідів, так і агресивну риторику. Медведь ні у кого розрішення спрашивати не буде. Взагалі, він вважається у нас хазяїном тайги. Кому-то можна взагалі ні з чим не вважатися.
а нам защищать свої кровні інтереси русскоязычное і русское населення в Криму нельзя. Ось у такій манері хазяїн Росії Путін цього тижня дав зрозуміти світу, що відступати не збирається. На дискусійному клубі Валдаю Сочі він назвав Україну складносурядним державним утворенням. Зухвало інтерпретував нашу історію. А Львов яким був городом? Якщо не польським, ви що, не знаєте об цьому, що ли? Назвав себе головним російським націоналістом і водночас продовжив говорити про фашизм і націоналізм в Україні і громадянську війну на Донбасі. Ну, треба прекратити війну, в кінці кінців. Війська відвести, в кінці кінців. Це звернення не до бойовиків і не до російського міністра оборони Шойгу, а до України. У кризі світового порядку, яка почалася після анексії Криму і нехтуванні Кремлем міжнародних угод, Путін звинуватив США, а санкції, сказав, на нього не подіють. Однак діють санкції на курс російського рубля, який цієї п'ятниці впав до історичного мінімуму – 42 рублі за долар. На початку цього року курс був 32 рублі. На тлі стрімкого росту цін на харчі вперше за 5 років суттєво впала купівельна спроможність росіян. Валюту я не цікавлюся, тому що у мене пенсія маленька, мені не на що валюту купувати. На 20% подорожання случилось, слід на твоя зарплата понизилась. Наверное, так и цены пойдут, и такая дороговизна, она сохранится. Как-то надо с этим жить. С чем связано? Ну, наверное, не без Украины. Москва витрачає мільярди доларів із валютних резервів для підтримки курсу рубля. А тут ще й триває падіння цін на нафту. Ціна коливається від 80 до 86 доларів за барель. Російський бюджет складали, орієнтуючись зовсім на інші цифри. Російський бюджет цього року верстался на стоимости сырой нефти среднегодовой на уровне 104 долларов за баррель. Каждый доллар снижения дает 2 миллиарда потерь для российского бюджета. В падении цены на нафту Москва побачила змову США и Саудовской Аравии. Хоча фахівці це пояснюють суто економічними чинниками. Теорію всесвітньої змови проти Росії деякі московські інтернет-видання вгледіли навіть у загибелі глави французької нафтової компанії «Total» Крістофа де Маржарі. 20 жовтня його приватний літак під час злету з аеропорту Внуково зіткнувся зі снігозбиральною машиною, яка несподівано виїхала на смугу. Він був другом Росії і ворогом санкцій. Загибель президента «Total» проект ЦРУ – це лише деякі інтернет-заголовки. Насправді ж Москва на всіх рівнях визнала – причина катастрофи – банальне російське нехлюйство. Уже встановлено, що водитель снігоуборочної техніки знаходився в стані алкогольного оп'яніння. Німецьке видання «Bild» стверджує, що де Маржарі літав до Росії для участі у таємному засіданні уряду, на якому обговорювали шляхи обходу санкцій європейських. Компаніями. Безперечно, що це відчутна втрата. Я думаю, що все-таки це випадок. Хто відвідував московські аеропорти, той знає бедлам, який там панує. Безперечно, Кремль втратив одного з найбільш потужних лобістів. Європейські журналісти стверджують, що де Маржарі лобіював не лише нафтові питання Кремля у Європі. Він також переконував французького президента Оланда не зривати поставки вертольотоносців «Містраль» Москві. Тим часом німецька розвідка підрахувала, якщо санкції не знімуть, Росія може витримати ще близько 4 років, не оголошуючи себе банкрутом, повідомляє Deutsche Welle. Поки що Європейський Союз на саміті у Брюсселі вирішив залишити санкції проти Росії в силі. Чи надовго? Михайло Малий, «Факти тижня».